Всім привіт, всім добрий день. Вже день, та вже 3 години, мабуть, четвертий час. Я працювала сьогодні півдня, а це вийшло, ой, які ж гарні каштани. От, а це вийшло, мені треба, прийшло мені повідомлення про міжнародну посилку. Мені прийшла посилка міжнародна. То я це зараз зайду на почту. Якщо почта працює, бо я щось і не знаю, сьогодні ж субота, чи працює пошта, чи ні. Зайду, якщо працює, заберу посилку, тоді мені ще на нову пошту за посилкою, тоді мені ще там в аптеку забрати останній препарат. Ну, коротше, зараз оце пробіжусь, а тоді вже додому. Погода чудова, я вийшла в одній ковтиночці. Гарно на вулиці. Так, зараз подивлюся, чи пошта працює, чи не працює. Чи працює, чи ні. Субота, ой, до 15.00. А зараз 15.25. Не встигла я сьогодні. Жаль. Ну що ж. Тоді буде вже посилка в понеділок. Заберу в понеділок, а зараз іду на нову пошту. Ну, зайшла я вже на нову пошту, забрала свою посилочку. Ой, господі, цей вітер. Забрала свою посилочку, там я собі замовляла кремчики для обличчя, тому що вже літо. От, і я замовила крем з СПФ. От. Бо треба. І тонік, бо в мене тонік скінчився, ну там скінчається вже. То це забрала ту посилочку і йду в аптеку. Зараз заберу препарат. І ви знаєте, аж сьогодні мені жаркувато навіть. В таку погоду треба було футболку вдягати. Ото вчора з футболкою було якраз саме то. А сьогодні вділа ковтинку, і вона така наче трошки тепліша. От, і воно жаркувато. Вже всі дерева в нас відцвіли, я маю на увазі фруктові. От, абрикоси так чорні всі стоять. Вже яблуні відцвіли, все повідцвітало, вишні. Оце зараз тільки каштани радують око. Ось, абрикоси, бачите, такі всі чорні. Ось тільки де-не-де відходять листочки. А то все чорне. От. Що тут зараз пройду, то вже я доходжу. Замовила, воно вийшло так, що сама дешевша ціна за кілометр від мене. О, а ці ж, звісно, каштани красивіші. В цьому році вони так гарно квітнуть, прям як ніколи. Ось теж бачите, який старий будинок. Двоповерховий, ділка така з стеклами. З бутилок. Ну, а це наші звичайні, як завжди, і кругом. Який же ж зараз гарний бульвар. Хочеться отак іти, гуляти. Дивіться, скільки квітів у цьому році, як квітнуть каштани. Це, я не пам'ятаю, щоб так, який рік було, це прям так багато квітів. Прям, ну, дуже багато. Дуже гарно. Так, це я вже підходжу. Це в нас район нашій Сідова. Я вже підходжу десь тут. Аптека ця. Що мені потрібно. Магазинчики кругом. Магазинчики. І каштани. Ой, яка краса. Я уявляю, скільки буде каштанів восени. Єлі-єлі знайшла ту аптеку, що саме потрібно. Тому що ж тут аптек, тут на цьому п'ятачку, на цьому кварталі, я не знаю, аптек 15, мабуть. От тільки в одному домі, один ось будинок по одному адресу, три аптеки. Ой, єлі знайшла. Ну, знайшла, все нормально, забрала. Тепер можна вже йти додому. Все, наче мені сьогодні більш нічого не потрібно було зробити.
Ну, так, прогулялася трохи. Тепер можна й додому. Гуляла сьогодні, отож на вулиці ходила. Боже, яка сьогодні жара. Вроді би дивлюся, якби по градуснику 20 градусів, але це у мене в затінку 20 градусів. А на сонці, мабуть, було всі 25. То вже, я ж кажу, вже прям жаркувато. І ще я була в кросівках, і я так зрозуміла, що треба вже щось або балетки, або босоніжки вдівати. А щоб босоніжки вдівати, то ще немає педикюру на ногах. Ну, завтра у мене день краси буде. Завтра до мене приїде Альона, і завтра я буду все робити. І вії, і ручки, і ножки, все буду робити. Ну, сьогодні я сама сяду собі, нігтики зроблю, а Альона мені завтра просто їх накрасить, ну, щоб їй було трохи менше роботи, а то й так завтра зо мною багато роботи. От. То зараз я оце хочу, сяду, мабуть, і буду таки, ну, зроблю собі, перекрию, попиляю, в общем, все зроблю нігтики, а їй залишиться тільки намалювати кольором мені, і все. От. А, і ще згадала, у мене якось там було декілька питань, що Таня, який сорт помідорів, а це сьогодні в мене прийшла клієнтка була і теж питала, що це за сорт помідорів, і я якраз їх знайшла, оце їй показувала, вона фотографувала, думаю, покажу і вам заразом. Отакі помідорчики я садила, отакий томат, томат кімнатний балконі Елоу F1. Отакий червоний такий самий і жовтий такий самий. То, ви знаєте, червоний трошки кисліший, жовтий надсмачний, дуже смачний, такий прямо він, знаєте, аж солодкий як мед, а червоний трохи кисліший. Я не знаю, чи в мене тут дещо залишилося, ну, в мене там ще... А, червоного в мене нема нічого, вже пуста пачечка. А жовтого, а, і жовтого нема нічого. Пусті пачечки в мене. Але це ж, я ж кажу, це кімнатний, для балкону і для кімнати от вирощування. Я не знаю, як в ґрунт їх, мабуть, не можна. От вони іменно в горшках вирощуються. Але у мене, оце тут у мене три їх росте. Ось, да, оці ж мої три помідора. І ще в мене на балконі теж три. І вже такі вони, що теж ось-ось зацвітають уже. От, то, можливо, і там ще щось буде. От, оце так. Так, з вами хорошо балагать, ну треба сідати собі робити нігті. Треба сідати робити нігтики. Так що я за роботу. Ой, все, нарешті я їх зробила. Ну, я перекрила просто прозрачним гельчиком, а вже колір завтра, я ж казала, Люда мені зробить, тому що я сама не зроблю собі дуже акуратненько. Та й час уже, ну, 20:26, пів дев'ятого, я оце тільки закінчила, тому що, ну, самі нігтики не дуже собі зручно, ну, якби цю руку нормально, а праву не дуже робити. Не дуже. Так. Оце сижу і думаю, чи я щось хотіла ще вам сказати, чи не хотіла щось сказати. Не знаю, чи хотіла, чи не хотіла. Якщо щось забула, згадаю, то завтра скажу. Завтра до мене Альона, завтра в мене день краси. От, і все докупи буде. В общем, таке. І працюю я ще завтра. От, ну, зараз такі в мене дні трошки напружені, тому що залишилось до від'їзду зовсім небагато, і треба все встигнути зробити. От, ну, а нігтики зробила, слава Богу, хоч буде трохи Альоні менше роботи. От, і це, і все, на сьогодні все. Будемо надіятися, що сьогодні, може, не буде вже вночі тривоги. І оцю атаки цими дронами. Боже, я ночі проснулася, а він летить. І таке враження, що прямо наче в мене над домом. І торохтить так. Отак, взагалі, ну, знаєте, без всяких, не голосніше, не тихіше, а так монотонно.
А було, мабуть, 2 години ночі. Думаю, чи вставати дивитися, чи ні. Ну, так і не встала дивитися з балкону. Ой, то будемо надіятися, може сьогодні вже такого не буде. Може буде сьогодні тихо і спокійно, хоч одну ніч якусь. Ой, так що всім тихо і спокійної ночі. З вами прощаюся на сьогодні. Всім на добраніч, всім пока-пока. До нових зустрічей.